Доброго дня, шановні глядачі! І сьогодні я продовжую знайомити вас зі своїми творами з книги «Маленькі історії». Також за допомогою цієї книги можна ворожити. Вибирайте цифру від 8 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі і буде вам пророцтвом. І сьогодні я вам прочитаю поезію. Бо я зрозуміла, що я вам зовсім не читаю свою поезію, а вона є. Це такий сучасний поетичний твір, а сучасна поезія характеризується тим, що часто вона буває без рими, без ритму і нагромадження образів. Такий напрямок постмодернізм. Сподіваюсь, вам сподобається. Це про внутрішній стан дівчини, яка розсталася з хлопцем. Посипалось каміння, це сльози. Горіло серце. Будівля, ламались залізні балки, нерви, та дівчина хата стояла обвуглена, але навіть і не плакала, бо є пожежник. Це про те, що клін клінам вишибають, про те, що коли ви розстались, це легше пережити на сильному чоловічому плечі. Хочу продовжити знайомитись з вами, і тому напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви любите відпочивати. Якщо вам подобаються мої твори, підписуйтесь на канал, ставте пальчик догори і до нових зустрічей!